Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект потужних галогенових ламп від компанії Osram, серія Nightbreaker на цоколь H7. Артикул даного комплекту 64210NB2202HB. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині ось так все запаковано у нас. Ось такі дві галогенові лампи. Лампи посилені. Як заявляє виробник, дані лампи посилені на 220% від стандартних галогенових ламп. Потужність даних ламп 55 Вт. Під'єднуються на живлення 12 Вольт. При заміні ламп потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна, і замінювати лампи виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються вони в фарі більш як на 200 градусів. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо лампу. Ось так яскраво відсвічує лампа. Стандартний колір світла для галогенових ламп – жовтий. Бачимо, наскільки зрівняння зі стандартною лампою, наскільки яскравіше відсвічує дана лампа. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.